ж гуляти, люди добрі, їжте, пийте та танцюйте, бо ж, мабуть, вже поморозила вас матінка зима. А ось і вона сама. Скільки снігу принесла, аж не віриться. Скільки вулиць замила, не злічить. Час на північ повертатись, та не хочеться. Я зимонька зима, я прийшла у грудні, свята принесла у вождів. Та чатує он і лютий, тож піду я з ним. Ох, і побалувала я вас у цьому році різними іграми та забавками, щоб не забули мене цілий рік. Забудеш тут, не зима, а казка. В грудні я горло засудив, в січні п'яту замочив, у лютому вуха від морозу. Та й зараз, на жаль, краще, ніж зі мною сперечатися. Давайте масляно зустрічати, бо це, на жаль, мій останній подарунок для вас. Ми тобі не переносим, гості масляну запросим. Моє вшанування, я до вас на цілий тиждень завітала. Цілих 7 днів будемо вживати скоро в мою їжу. М'ясо, сало, ковбаси, яйця і щодня вареники з сиром полити сметаною. Млинці, вже тому і я з вами. А чим не радуєте? Гарною піснею!
Сонечко,